8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Втрати на сході країни. Один український військовослужбовець загинув на сході минулої доби. Ще один зазнав поранень. За даними штабу операції об'єднаних сил, протягом доби ворог 13 разів відкривав вогонь по позиціях армійців. Із заборонених мінометів 120-го калібру найманці били на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Сьогодні окупанти обстріляли Гнутове. Минулося без втрат. Вогнем у відповідь українські армійці знищили одного бойовика, чотирьох поранили. Україна виконала низку своїх політичних зобов'язань у рамках мінських домовленостей. Натомість Росія – ні. Про це заявив тимчасовий повірений у справах США при ОБСЄ Гаррі Кеміан. За його словами, з української сторони був ухвалений закон про особливий статус Донбасу, закон про амністію. Не раз лунали заклики обміняти ув'язнених всіх на всіх. Натомість керовані Росією війська і далі атакували українських солдатів. Ірина Геращенко написала заяву на звільнення з посад представника України в гуманітарній підгрупі в Мінську та уповноваженого президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це вона заявила на засіданні неформальної депутатської групи «Мінська платформа». Також відзвітувала за весь час своєї діяльності на посаді, а це майже 5 років. Зокрема, згадала про 150 заручників, яких вдалося звільнити з полону проросійських бойовиків. Проте й досі на території Росії та ОРДЛО утримують політв'язнів і полонених. За даними української сторони, у тюрмах лишається ще 81 українець. Я хочу сказати, що ми залишаємося відкритими для нової влади, для того, щоб допомогти, сприяти в усіх тих вирішенні питань, які будуть зараз перед ними стояти, і в форматі мінських груп, і таке інше. Але очевидно, що має відбутись перезагрузка. І от в цьому контексті я вважаю, що важливо забезпечити тристороннє перевантаження учасників мінських груп. І від України, і від Росії, і від ОБСЄ. Ми будемо боротися за кожну метр нашої землі, за кожного українця, які б посади ми не займали. Арсенал військового авіаційного озброєння знайшли співробітники контррозвідки СБУ на Київщині, в Макарівському районі. Оперативники вилучили пристрої для стрільби некерованими авіаційними ракетами. Їх використовують на гелікоптерах-винищувачах. Встановлено, що зломисники планували вивезти військовий товар України-Африки для використання у збройних конфліктах. Чоловік із гранатою погрожував підірвати себе та свою дівчину в рейсовому автобусі, що прямував до Чугуєва на Харківщині. Нападник був на підпитку. Під час поїздки зчинив сварку зі своєю подругою, а тоді витяг із кишені гранату і висмикнув чеку. Автобус зупинили, один з пасажирів вирвав з рук хулігана небезпечний пристрій. Порушника затримали, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Дніпрі арештували ватажка наркодилерського угруповання. Ще в березні поліцейські виявили місця зберігання великої кількості речовин для виробництва наркотиків. Загалом за цінами чорного ринку на 12 мільйонів гривень. Тоді затримали 5 учасників злочинної групи. Організатора ж оголосили у розшук. Днями правоохоронці дізналися, що він відпочиває в одному з розважальних комплексів на Дніпрі. Побачивши людей в одностроях, чоловік кинувся навтьоки і навіть пірнув у річку. Співробітники водної поліції наздогнали його на човні. Наркоділку загрожує до 8 років в'язниці. Власникам нерозмитнених автівок продовжили термін пільгової реєстрації. Він спливав 24 травня, але тепер Верховна Рада встановила нову дату – 24 серпня. Саме тоді і набуде чинності закон про запровадження штрафів за кермування нерозмитненими автомобілями. У парламентському комітеті з питань податкової політики сподіваються, що це дасть змогу оформити та легалізувати ще певну кількість авто. У місті Вилкове на Одещині протестують рибалки. Напередодні вони човнами навіть перекрили Дунай. Чого вимагали від можновладців і чому так радикально, з'ясовували наші кореспонденти. Терпець урвався. Рибалки Вилкового на човнах виходять на середину Дунаю, шикуються та блокують українську ділянку річки. На таку акцію вийшли через місцевий делікатес – дунайський оселедець. Цієї весни кількість риби б'є рекорди. Такої не було вже років 20. Проте промисел під забороною. Сейчас ее можно ловить, а мы стоим. Стоим, она идет. Она вот под нами тут проходят косяки, селедки. А мы стоим, нам не дают ее вылавливать.
Дві треті міста Вілково живуть від рибалки. Заборона діє від 23 квітня, коли рибалки вичерпали ліміт на вилов дунайки – 450 тонн. Цей обсяг раніше затвердили чиновники. Якщо ж риби забагато, законодавство передбачає перегляд лімітів і видачу нового дозволу. Проте спливло вже 3 тижні, документи досі на узгодженнях, а оселедець їх не чекає. Рибалки звинувачують можновладців. Если они видели, что у нас идет интенсивный ход дунайской сельди, они должны были во время хода уже увеличить этот прогноз допустимого вылова. Они не должны ждать, пока рыбаки будут обращаться к ним. На мой взгляд, они не выполняют свои должностные инструкции. В Одеському управлінні Держагентства рибного господарства відповідають, роблять усе за процедурою. Просто на це потрібен час. А затвердити ліміт планують у 110 тонн і заспокоюють. Ловити дунайку можна ще протягом травня та червня. Був розгляд даного питання в Одесі на секції науково-промислові. Далі це було розгляд на науково-промисловій раді Держрибагентства. Далі цей наказ був підготовлений, проект наказу, і направлений в Мінагрополітики. І враховуючи, що в нас були вихідні тривалі в травні місяці, це вже дуже багато зроблено. Та рибалки віри не ймуть. Заблокували Дунай на 15 хвилин і дали чиновникам на затвердження документів добу. Потім погрожують перекрити річку повністю та безстроково. Ми будемо стояти, чекати, коли буде судно йти. Будемо перекривати, щоб якийсь скандал був. У нас виходу другого немає. Нас заставляють, це винуждають, щоб ми йшли на радикальні міри. Водночас, за даними Держагентства, нові обсяги у найкращому разі будуть затверджені лише наступного тижня, адже їх ще потрібно узгодити з міністерствами екології та юстиції. Андрій Настасов, Ігор Міхоношин, телеканал Інтер, Одеська область. Негода вирує у Південній Європі. На французький острів Корсика, а також на італійську Сицилію. Циклон приніс снігопади, замело і Хорватію, регіони на північ від Загреба. Там оголосили надзвичайний стан. Через станення снігу річки можуть вийти з берегів. У Румунії пройшли рясні зливи, які подекуди спричинили підтоплення. До 10 зросла кількість загиблих внаслідок обвалу будівлі в Шанхаї. 25 людей витягли з-під руїн живими. Нині вони в лікарні. Трагедія сталася на старій фабриці, яку саме готували до знесення. За інформацією ЗМІ, на робітників упав дах. Про причини трагедії не повідомляють. Місце події оточила поліція, там досі працюють рятувальники. В аеропорту Дубая розбився літак. Наслідок аварії загинули усі пасажири – троє британців і південноафриканець. Літак був зареєстрований у Великій Британії та перевіряв наземні навігаційні системи литовища. Наразі триває розслідування. Попередньо причиною авіакатастрофи називають технічну несправність. Змагання підводних роботів влаштували в китайському місті Тяньцзінь. Участь взяли університетські команди з усієї країни, а також із США, Японії, Австралії. Студенти майстрували машини власноруч. Протестувати свої винаходи вони вирішили на швидкість, випробували підводні камери на якість, а заразом і спроможність роботів виконувати різні завдання. Також визначали найкращих серед механічних підводників, щоб за необхідності використати їх у рятувальних операціях. По-перше, ці 4 коробки відповідають за те, щоб робот тримався на плаву, а 4 двигуни рухають його згори донизу і навпаки. Ми хочемо вдосконалити програму і додати можливість нахилу і повороту. Виробництво підводних апаратів ніколи не було самодостатнім, воно дуже дороге. А такі змагання дають надію, що від цих винаходів вже незабаром буде практична користь. Чи дозволити на дорогах електроскутери сьогодні вирішуватимуть у німецькому парламенті? У багатьох європейських країнах цей вид транспорту вже узаконили. Проте в Німеччині офіційно кататися на ньому ще заборонено. Прихильники електроскутерів переконують, вони допоможуть розвантажити дороги. Натомість лобісти з автомобільних компаній тиснуть на депутатів і наголошують, через скутеристів може побільшати дорожніх аварій. Для іншого новітнього виду транспорту в Німеччині дороги взагалі не потрібні. Там представили летюче таксі без водія. Його 5-місний прототип успішно пройшов перші випробування, самостійно злетів, повисів у повітрі і приземлився. Заряджається таке таксі струмом, 36 електромоторів дають йому змогу злітати і сідати вертикально. У компанії-розробниці стверджують, що однієї зарядки вистачає на годину польоту. За цей час автівка здатна подолати 300 кілометрів.
Наразі це все. Більше новин буде вже у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.